Вперше подивитися стрічку «Будинок слово. Нескінчений роман» прийшла Олена. Говорить, очікує зануритися в історію постатей розстріляного відродження. Ми очікуємо побачити сучасну інтерпретацію тих подій, про які, в принципі, дуже багато хто із сучасного покоління, ну, мабуть, і не тільки сучасного, добре знають. Тому що це ті події, які певний час замовчувались, і дуже приємно те, що зараз на цю тему, на таку тему знятий фільм. Олена Бєркова розповідає, що дізналася про прем'єру випадково. На перегляд історичної драми запросила своїх друзів. Ну, во-первых, нам историческое вот это вот исторический момент, нам хочется это узнать, конечно. Мы этого, в общем-то, не знали такого момента. И поэтому интересно узнать чисто из в плане истории. А во-вторых, очень всегда приятно встретиться с творческими людьми. Мы сами некоторым образом тоже творческие люди, но нам приятно вот пообщаться. Робота над кінострічкою розпочалася у 2012 році з вивчення документів та написання сценаріїв, розповів кінооператор Михайло Любарський. Зйомки розпочалися у 2018 році. Тоді завершити їх не вдалося. Повернулись ми до зйомок вже в 2020-му, якраз коли були перші ковід-локдауни. От, і це теж була окрема, звісно, весела історія цим всім. Але я дуже радий, що в нас тоді з'явилась можливість дізняти фільм. От, це було, звісно, трошки непросто, але ми нарешті могли видихнути з полегшенням, оскільки в нас склалася вся історія вже на екрані. Михайло говорить, визначити одну основну ідею фільму важко. В першу чергу він про те, що справедливість – це така доволі складна штука, яку наздогнати важко. От. Але прагнути до неї потрібно. От. І врешті-решт завжди треба пам'ятати про те, що події повторюються. Після перегляду кінострічки емоціями поділилася Анастасія. Я багато читала про цих письменників, але бачити їх в образі персонажів – це зовсім інше. Це зовсім різні емоції, і можна подивитися на цих людей як на людей, а не просто сторінки книг. Це дуже гарно. Особливо мені сподобався образ Семенка. Це щось, що я собі і уявити не могла, але воно дуже класно передано. Історична драма «Будинок слово. Нескінчений роман» знята режисером та сценаристом Тарасом Томенком спільно з Любов'ю Якимчук. У 2017 році режисер вже працював над документальним фільмом «Будинок слово». Саме він спонукав його до подальших досліджень епохи та особистостей. Богдана Будулуца, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.